Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. А зараз коротко про основне у випуску. На 54-й сесії Миколаївської міської ради обговорювали договір між Миколаївелектротрансом та Європейським банком реконструкції і розвитку. Сьогодні у Центральному районному суді відбулось чергове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова. У 79-й бригаді провели День відкритих дверей. Порядок денний на 54-й сесії Миколаївської міської ради депутати затвердили після 3 годин обговорень. Зокрема, до нього включили питання щодо підписання договору між комунальним підприємством «Миколаївелектротранс» і Європейським банком реконструкції і розвитку щодо виділення кредиту, який передбачає закупівлю нових тролейбусів та оновлення підстанцій підприємства. Про перебіг голосування – далі у сюжеті. Йдеться про 20 мільйонів євро. В кредит мали закупити 60 тролейбусів для Миколаївелектротрансу. Питання включили до порядку денного з другої спроби. Передувала цьому дискусія щодо доцільності кредитування підприємства. Ми купуємо 60 одиниць транспорту для перевезення пасажиропотоку. Потрібно нам це розвивати? Потрібно. Ми нещодавно закупили зелені автобуси на ПАС-Транс. Наскільки я пам'ятаю, в Тернівку має їздити 8 автобусів, їздить 5. Тобто в нас не вистачає водіїв. Зможемо ми забезпечити водіями? Потрібні якісь гарантії. Тролейбуси, які ми сьогодні використовуємо, дуже старі. 30 і більше років. Їх потрібно ставити на капітальний ремонт. Тролейбуси, які ми отримаємо від ЄБРР, ми отримаємо протягом 3 років. Тобто 15-20 машин буде надходити щороку. Тобто поступово будемо їх підміняти. Я думаю, що протягом 3 років ми всі ці питання відпрацюємо. Пропонували компроміси, зокрема, В'ячеслав Апанасенко. Розбити закупівлю тролейбусів на 4 роки, а половину грошей, які запланували на транспорт, витратити на розвиток зеленої енергетики. Наведу вам приклад. Тернопільська область знаходиться на одному з перших місць по Україні. Їх у нас 3, що впроваджують зелену енергетику. В даному випадку ми говоримо про сонце. Ми – південь України. У нас всі площі вільні. Дахи того ж електротрасу геть порожні стоять. Принаймні, можна зробити економічні розрахунки, встановити станції і протягом 2-3 років збільшити дохід. На це мер Миколаєва Олександр Сінкевич сказав, програма кредитування розрахована не на 4 роки, а на 15. Також додав, що місто втратило 5 мільйонів грантів через те, що депутати не квапляться з прийняттям рішень, та закликав підтримати це питання. Встановлення нових підстанцій дозволить нам економити скільки там відсотків? 30% електроенергії. Нові підстанції, які будуть замінені. Це вам так до того, що буде зроблено. 30% вже за рік почнеться. Не потім через 5, 25, 45. Колеги, прошу вас, будь ласка, не арифметикою, не математикою, хоча б логікою, давайте скористуємося оце питання. Інші міста більш успішні, оті в рейтингах, які у нас там є, вони вже цим користувалися. Депутатка Олена Кісельова спитала, чи є у міста 22 мільйони, аби щороку виплачувати кредит. На це Олександр Сінкевич сказав, що підвищуватимуть вартість проїзду в електротранспорті. Питання кредитування підтримали 27 депутатів. Цих голосів забракло для позитивного рішення. Голосували тричі. За 27, проти 0, утрималось 2, не голосували 2, усього 31, рішення не прийнято. Там є принципова позиція, депутати проти цього проекту рішення. Після цього депутати перейшли до основного порядку денного, об'єднували земельні питання в пакети та голосували. Наступне засідання відбудеться в понеділок, 9 вересня. Поіменні результати голосування на сайті міськради станом на 17 годину не оприлюднені. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у судовому засіданні у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, взяв участь прокурор. Але засідання знову перенесли через відсутність одного з підсудних. Суддя Катерина Лагода зачитала клопотання. Оголошується відкритим судове засідання звинуваченого факту відносно Долженкова Сергія Олександровича Мефьодова Євгена, що вчинив кримінальне правопорушення. Передбачено частину першої статті 14, частина першої статті 294, частина першої статті 109, частина другої статті 110 Кримінального кодексу України.
Одеський прокурор Ігор Пішевят говорить, що неможливо провести сьогоднішнє засідання по суті у зв'язку з відсутністю адвоката Валентина Рибіна і обвинуваченого Євгена Мефьодова. Прошу відкласти судове засідання на іншу дату. Наскільки мені відомо, також Мефьодов, значить, на сьогоднішній, на даний час виконує обов'язки, які ми були покладені ухвалою суду від 22.08.2019, а саме повідомляє прокурор про своє місце знаходження. Как би, на сьогодні у мене був зв'язок з Мефьодовим, він повідомив останнє місце знаходження своє, це по місту Києва. Адвокатка Сергія Долженкова, Ольга Балашова та сам Долженков попросили суддю, аби прокурор надав письмове підтвердження, що Мефьодов знаходиться під контролем держави. Мефьодов не за особистою ініціативою не завився до суду. Він знаходиться під контролем держави і обмежений в своєму пересуванні саме державними органами. Необхідно надати письмове підтвердження того, що Мефьодов під контролем держави, силових органів для реалізації міжнародних домовленостей. Я вважаю, коли буде визначена наступна дата, ми повинні документально підтвердити його знаходження весь цей час під контролем держави. Також адвокатка просить суддю дати дозвіл виїзду з населеного пункту підсудного, аби той мав змогу тиждень оздоровитися в санаторії. Справа в тому, що мій підзахисний тривалий час знаходився в СІЗО. Це більше 5 років безперервного знаходження. Його здоров'я погіршилось. Після всіх заяв та звернень суд вирішив перенести дату засідання на 8 жовтня. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Нагадаємо, Мефьодов і Долженков провели в СІЗО 5 років. Спочатку їх судили по справі 2 травня у Одесі, а потім за проросійський автопробіг у Миколаєві. Чоловіки внесли по 153 тисячі гривень застави кожен, після чого їх випустили із слідчого ізолятора. Підсудні вважають, що вже 5 років звинувачення не може знайти докази їхньої провини щодо вчинених злочинів. Наступне засідання відбудеться 8 жовтня. Військова техніка, зброя та спілкування з десантниками. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді відбувся День відкритих дверей. Проспект Героїв України, 72. Відвідувачів зустрічає оркестр. Боєць-десантник розповідає школяру Владиславу Твердому про основи стрільби з гранатомету. Здесь предохранитель. Смотри, красная вот горит, видишь? Это значит, с предохранителя снято. Чик. Это на предохранитель. Це незвично, він важкий для плеча дитячого. Приціл, він крутий. Мені він мені сподобався. Але коли в його можна вистрілити, можна глухити. Школяр Євген Завгородній збирається зв'язати доросле життя із військовою справою. Хлопця зацікавив БТР-80. Враження добрі, побачив дуже багато нового оружия. Оружие, танки. Серед екскурсантів є дівчата, які також цікавляться броньованою технікою. Взагалі сьогодні у військовій частині відбувається виставка, і зараз ми побачили танк БТР-80, і нам навіть дозволили зайти туди до внутрішньої, і ми бачили навіть приціл, нам дозволили, і навіть бачили у бінокль. Це було дуже цікаво. Взагалі там тісно, і коли ти заходиш до внутрішньої, до внутрішньої танку, ти розумієш, наскільки важко взагалі бійцям, але це настільки цікаво, особливо я розумію, як хлопцям цікаво, тому що там багато техніки, там багато чого можна дізнатися цікавого, та взагалі це весело. Мету заходу прокоментував пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Молодцов. Зокрема, нам дуже важливо, коли ми бачимо школярі, які підростаюче покоління приходить до нас, бачить, тримається в руках. Ми сподіваємося, що років через 5 вони прийдуть до нас не просто потримати цю зброю, але й послужити разом з нами. На одній з локацій на території військової частини демонструють амуніцію десантників.
Тут одяг, який одягають військовослужбовці, рюкзаки, які нам видають, спальники. Бронежилет на собі приміряє восьмикласник Олександр Петров. Він дуже тяжкий для мого возрасту. Якби ще був автомат, я думаю, я гадаю, що я б його не втримав. Дуже тяжко, так жарко. Якщо доведеться, то буду терпіти, якщо буде потрібно захищати рідних. До військової частини прийшли родичі бійців. Не треба, хочеться, щоб ми це просто подивились. Ось ці діти, які прийшли зі школи. Хочеться, щоб вони це все бачили тільки на виставці, але не відчували, тому що це дуже страшно насправді. Нагадаємо, 79-та бригада одна з перших дала відсіч ворожим військам у 2014 році на сході країни. Десантні війська завжди були елітою Збройних сил, тому якщо вже обирати для себе шлях воїна, то треба обирати найкраще. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Серветки, рушники та сорочки. У краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка майстрині з міста Первомайськ Жанни Семененко-Руських. Свою першу вишивку Жанна Семененко-Руських виконала півсторіччя тому. Зараз жінці 72 роки. На виставці представила 27 авторських робіт за кольором та візерунком, притаманних для південно-східного Поділля. Миколаївщина – це географічна назва, а етнологічна назва – це південно-східне Поділля. І оскільки найдавнішою культурою, яку тут при розкопках знайшли, це трипільська культура, то Трипілля мало свої кольори, це пастельні кольори. Через те вони лягли в основу проєкту «Барви та знаки Трипільського степу». Білим на білому майстриня вишила свій улюблений комплект – сорочку та спідницю для старшої онуки Софії. Вона в цьому році захищала диплом, захистила на відміну з відзнакою з рекомендацією в аспірантуру. Зараз дає екзамени в аспірантуру. І я їй зробила такий подарунок – сорочку і спідницю. Сорочка білим по білому, використані білий, два кольори – білий теплий і білий холодний в сорочці. Ну, а на спідниці – пастельні кольори. 38-річна Катерина Ткаченко у вільний час вишиває хрестиком. Прийшла на виставку, аби подивитися на роботи досвідченої вишивальниці. Дуже сподобалось, це щось надзвичайно чарівне. Я вишиваю, але вишиваю лише хрестиком. Такої техніки я не володію нею. І мені здається, що це стільки душі вкладено в ці всі роботи, стільки сил, стільки очей, можна сказати так. Це надзвичайно, я вражена. Захід відбувався в рамках виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» від творчого об'єднання «Прибужжя». Виставка унікальна, тому що майстриня віртуозно володіє голкою. Роботи усі оберегові, адже вони усі відшиті, скажімо так, відроджені зі старовинних орнаментів, зібрані в авторські композиції. І саме так ми сьогодні бачимо оберегові вишиванки, старовинні козацькі рушники і різні побутові речі. У Жани Семененко-Руських 18 учениць. Окремий стенд «Сорочку мати вишила мені» представлений 5 роботами трьох з них. 42-річна Анастасія Рябикіна має болгарське коріння, тому вишила сорочку для свого старшого сина за болгарськими та українськими мотивами. Безперечно, я не хотіла калькувати, тому я взяла конюшинку, це у мене голубого кольору на сорочці, є така конюшинка, вона чотириполісткова. І така була основа, але оскільки вже більше 200 років наші прародичі живуть в Україні, то безперечно дубове листя як символ сили чоловічої, я теж його поклала. Величезна для мене це була робота, приємна, натхнена. Виставкою Жани Семененко-Руських завершився четвертий виставковий цикл «Нові імена Миколаївщини». Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Корабели проти моряків. У матчі 7-го туру першої ліги чемпіонату України з футболу Миколаїв приймав одеський «Чорноморець». Миколаїв-Чорноморець. Ці команди востаннє зустрічалися більше 17 років тому. Матч викликав увагу прихильників футболу, які вщент заповнили не тільки трибуни, а й територію за воротами та огорожею. Перші 5 хвилин на полі тривала боротьба без загострень. На 6-й хвилині було створено перший момент. Капітан Миколаєва Андрій Ковальов з глибини поля запустив м'яч на хік Владиславу Войцеховському. Форвард обігрався з партнером і вийшов на ударну позицію. Ігрова сфера влучила в обличчя захиснику одеської команди Володимиру Рожуку.
Через 5 хвилин у господарів була ще одна нагода для взяття воріт. Войцеховський віддав на Ковальова. Капітан відпасував на Богдана Кушніренка. Простріл перервали захисники Чорноморця. Надалі одесити вирівняли гру, але небезпечних моментів біля воріт господарів не створювали. У другій половині тайму активізувалися ультрас моряків. На трибунах засяяла піротехніка. За 5 хвилин до перерви простріл у виконанні вінгера корабелів Владислава Бугая не знайшов адресата. По перерві боротьба за ігрову ініціативу продовжилась. Успіх чорноморцю міг принести один з кутових, але надійно зіграв голкіпер Миколаєва Амір Агаларов. У середині тайму поблизу карного майданчика гості порушили правила проти Андрія Ковальова. Штрафний виконав Віктор Берко, але удару забракло точності. Активно себе поводили і одеські ультрас. Незважаючи на попередження диктора, фаєри майже не згасали. Одному з одеських вболівальників вдалося вибігти на поле. Цього фанам, очевидно, було замало, тому вони влаштували бійку. Дехто опинився у горизонтальному положенні. Що стосується подій безпосередньо футбольних, обидві команди так і не зуміли відкрити рахунок у грі. Підсумок 0-0. Перша нульова нічия у сезоні як для миколаївців, так і для одеситів, які у попередніх турах взагалі обходилися без компромісних результатів. Я думаю, перший тайм, напевно, придивлялися одне до одного, грали обережно. Намагалися ми контратакувати або швидкі атаки робити. Чорноморець намагався контратакувати. Десь рівна гра була у першому таймі, я вважаю. Другий тайм, я думаю, чорноморець переграли. Або у них була така тактика грати, тому що я чув, як і тренер наказував гравцям: сідаємо, розташовуємось так. Тому, я думаю, напевно, була установка зіграти на контратаках, впіймати нас на контратаках. Але я вважаю, ми не дозволили це зробити. Я вважаю, що ми могли сьогодні виграти, якби більш вдало і ефективно діяли в атаці. Тренер чорноморця Ангел Черв'єнков на прес-конференцію не прийшов. Через це болгарський фахівець за правилами Української асоціації футболу має сплатити штраф. У 8-му турі одесити гратимуть у Львові з місцевим рухом. Миколаїв поїде до Києва, суперник корабелів – Оболонь-Бровар. У турнірній таблиці позиція Миколаєва порівняно з минулим туром не змінилась. Корабели з 9 очками – 10. Одеський клуб з 7-го місця опустився на 9-те. Моряки набрали 10 пунктів. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. На все добре.